Неоднозначні результати. Наші представники «Королеви спорту» повернулися із Сум, де проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді. На рахунку кіровоградців – одна золота медаль. Итоги для нашей команды, с одной стороны, не очень утешительные, потому что в командном зачете мы оказались на привычном месте 21-м среди взрослых, а по молодежи на 16-м месте. Но, а с другой стороны, у нас есть чемпион Украины, чемпионка Украины в тройном прыжке среди молодежи Юлія Фірсова. Результат Юлії 13 метрів 3 сантиметри дозволив перемогти у молодіжних змаганнях і посісти шосте місце серед дорослих. Також спортсменці вдалося побити рекорд області, який тримався 18 років. Причому обіграла людей, які, ну, спортсменів, які вже 2 роки стоять в списку перспективних на участие в Олімпійських іграх. У Сумах Юлія Фірсова виступала на рівні кандидата у майстри спорту України, розповідає її тренер Галина Михайлюкова. 4 рази вона виходила в сектор, виступити не мала іменно так по мастерам, але виконала КМС в трійну. Надіюсь, що вона виконить 6.20, прийме длину в ближайшее время. Ще один вихованець Галини Михайлюкової Володимир Алімський посів 9 місце у стрибках у висоту. Кваліфікацію пройшов. Был пятым, а когда начал прыгать со взрослыми ребятами, прыгнул 2 метра и занял 9 место. Ну, тоже неплохо для него. Готовимся на второй этап в Херсоне, будет по прыжкам в высоту. Думаю, он уже прыгнет солидно там. Головний тренер збірної області відзначає виступ наших спринтерів у бігу на 60 метрів. Это Пархоменко Виталий и Вадим Скворцов. Скворцов был 7-м в финале среди взрослых в очень сильной компании. Виталий Пархоменко, к сожалению, получил травму и, ну, только закончил дистанцию, то есть он 8-м был. Заняла 7-е место Виктория Маруценко в беге на 3000 метров с препятствиями. Загалом до десятки кращих у своїх дисциплінах увійшли семеро наших легкоатлетів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.